У період новорічних свят працівники територіального центру соціального обслуговування Київського району перевтілюються у Дідів Морозів і Снігурочок та зустрічають відвідувачів разом з малечею. Хочемо, щоб наші клієнти були зі своїми онуками, щоб вони разом отримали цей новорічний позитив, можна так сказати. Тому що програма у нас буде як і для клієнтів, так і для їхніх онучат. У ролі Діда Мороза – водій центру. У цьому образі він не вперше. У нас все на добровільній основі. Борода не заважає? Ні, нормально. Терпімо. А ви мене узнали? На свято малечу привели здебільшого бабусі. Вони ж – відвідувачі закладу. Я рада, що є куди внучку повезти в таке тяжке час, як зараз. Трирічна Аня прийшла на свято підготовленою. Новий рік – це гарне свято. Сніг випало багато. Нарос. Усі ж навіз, подарунки наприніс. Прийшла з онукою і пані Людмила. До ОТР-центру вона зазвичай ходить на лікувальну фізкультуру. Нині ж святковий привід. На садик не ходить, так що ми з великим задоволенням сюди прийшли. Дякую, їсти скупінуй, я б там їбку устіпнуй. Ясти, ясти, не поясти, ті стіпнуй, а їбка пасти. Оскільки свята зимові, той репертуар відповідний, але діти, більшості яких немає 5 років, зізнаються, не пам'ятають, як виглядає сніг. І сніжинок чистих нових, і снігурочку, і весною її не бушу, в холодильник посію. Новорічні ранки – це для малечі, а для більш старшої аудиторії до свят у територіальному центрі запланували дискотеки.